книги російськомовних авторів. Тому в родині було прийнято рішення їх здати, щоб виручені кошти, які з них отримані, відправити на потреби Збройних сил України. Читаємо українську літературу, українських авторів, або це література зарубіжних авторів, яка перекладена на українську мову, і читаємо. Це такі, як Гаррі Поттера, що нещодавно було прочитано, як і мною, так і моєю донькою. Художня література Пушкін, Олександр Сергійович Пушкін, Лермонтов, Чуковський, Корній Чуковський, ну і інша література російськомовна. Це такі старі книги. Алія Паруса, десь тут є книга, читав. Кожен приймає рішення сам. Ми вирішили, що література – це також інструмент пропаганди. І добре було б від неї позбутися. Просимо здавати неактуальну, ну і ворожу до України літературу. Ту, яку люди вже не прочитають, яка їх не зацікавить. Ще ми долучимося як селищна рада, ми хочемо впорядкувати свої архівні документи і також здати їх на макулатуру, підтримати Збройні Сили.